Льодовики на землі тануть швидше, ніж вважали раніше. Про це свідчить нове дослідження французьких науковців. Ті оцінили майже всі накопичення криги і виявили, що з 2000-го вони щороку втрачали 270 мільярдів тонн води. Такої кількості досить, щоб повністю затопити невелику острівну країну. Стрімке танення означає втрату запасів питної води на планеті.